Моє шанування, в ефірі Волинського телебачення, чергова передача циклу «Актуально». Зараз в Україні діє багато громадських організацій, очевидно, що на це є суспільний запит. І у сьогоднішній передачі ми представляємо одну із всеукраїнських громадських організацій, яка активно діє в усіх регіонах нашої держави. Це громадська організація «Всеукраїнська рада народного контролю», комітет народного контролю. Отже, вітайте у студії наших гостей, людей, які представляють цю організацію. Це Володимир Яворський, голова, та Олександра Стахурська, радник голови громадської організації «Всеукраїнська рада народного контролю», комітет народного контролю. Моє шанування. Добрий день. Ми раді вітати вас у студії Волинського телебачення. Ви приїхали до нас із столиці. Так. І насамперед, питання про те, коли була створена громадська організація, як довго ви дієте, і, власне, яка була мета започаткування ось цієї громадської роботи? Дякую. Наша громадська організація зареєстрована 6 травня 2014 року. Громадських організацій в Україні близько 14 тисяч. І кожна громадська організація для чогось створена. Ми говоримо сьогодні про те, що люди розуміють, що потрібно щось робити, тому що кожен рік у нас від'ємний показник у всіх сферах суспільного життя. Наша громадська організація називається Всеукраїнська рада народного контролю, комітет народного контролю, і ми створені для того, щоб в першу чергу допомогти державі в її прямій діяльності, тобто в створенні робочих місць, попередженні корупції, яка на сьогоднішній день дуже має великий рівень, займає на теренах держави. На сьогоднішній день я є автором і розробником закону про статус народних комітетів по контролю в Україні. З чим ми відрізняємося від інших громадських організацій? Є громадські організації, які захищають права пенсіонерів, воїнів АТО і других педагогів, юристів, адвокатів та далі. Ми говоримо, що відповідно до 5 статті Конституції, що головним сувереном і носієм влади в Україні є народ. Головним сувереном і носієм влади в Україні є народ. Тобто народ має право на все, а держава лише на те, на що визначиться український народ. На сьогоднішній день поки це не так, тому що конституційні норми в одних випадках діють, в інших випадках не діють. І ми говоримо про те, що ми наше завдання зосереджуємо на роботу конкретних держслужбовців. Тобто ми за підтримку держави, ми за підтримку того, що говорить президент України, що кожна людина повинна жити в державі, яка захищена законом, що повинен бути зменшений рівень корупції. Тому ми говоримо про те, що ми займаємося питаннями як розвитку держави, і в нас є конкретні шляхи бачення, так і попередження тих дій, які все-таки являються антидержавними, тому що в нас є і антикорупційні комітети, і громадські антикорупційні комітети далі. Комітет народного контролю – це структура, яка в першу чергу говорить про те, що вона дотична до всього – до економіки, до екології, до освіти і до всіх галузей народного господарства. В нашій організації створено 25 постійно діючих комісій, де ми, перше, визначаємося, в якому стані кожна галузь, запрошуємо найкращих фахівців, які є в Україні, і розробляємо конкретні шляхи виходу з конкретних суспільно-політичних завдань, які стоять перед кожною галузю. Якими методами наша організація досягає поставлених перед нами задач? Ми говоримо про те, що оскільки право належить українському народові, то ми створюємо громадські приймальні комітети народного контролю для реального захисту населення. Не поодинокі випадки, коли у фермерів викошували там зерно і поліція не відкривала кримінальних проваджень. Дуже багато злочинів проти особистості, які залишилися поза увагою слідчих органів.
На сьогоднішній день говорять, що народ повинен визначитися, скажімо, мер міста, чи даїшник, чи, скажімо, інша посадова особа міністерство, чи будь-яка яка структура зробила правопорушення або злочин, то народ повинен взяти, блокувати дії цих органів, повинні примушувати відкривати кримінальні провадження, цих людей звільняти з посад і так далі. Комітет народного контролю говорить про наступне. Ми говоримо про те, що якщо мер міста, скажімо, на руку не дуже, скажімо, чесний і створив якесь правопорушення або кримінальний злочин, то ми ставимо питання щодо міліції, яка повинна, і до прокуратури міста, яка повинна контролювати ці дії. В тому числі, любі протиправні рішення, які прийняті на сесіях, і на яких прокуратура не відреагувала, ми ставимо питання не до сесії, не до мера, а до прокуратури, тому що ці люди повинні бути на стражі закону. Це, скажімо, основна наша тенденція. Це перше. І друге, ми створюємо громадські приймальні по регіонах України. Але громадська приймальна в першу чергу створена на те, щоб створити юридичний супровід в цьому районі і допомогти бізнесу щодо їх розвитку. Тому що непоодинокі випадки, коли протизаконні дії приводили до незаконних рішень, незаконні рішення суддів, і ми на цих рівнях відстаємо права і інтереси кожної людини, а тим більше людей із бізнесу. Але ми співпрацюємо з владою. Ми не сторонники того, що ми системно контролюємо владу і так далі. Там, де владі потрібна поміч, там, де повинні ми включитися в розвиток соціально-економічних програм, там ми включаємося. Що таке контроль? По суті, контроль – це час і гроші. Я приведу такий приклад. Якщо ми приїхали на дачу скопати собі грядку на двоє суток, ми приїхали туди, і ми розуміємо, що ми не встигаємо, то ми або збільшуємо собі час, або вкладаємо гроші для того, щоб можна було в термін виконати цю роботу. Але контроль повинен бути прозорий, об'єктивний і своєчасний. Якщо цього немає, то тоді об'єкт є поза контролем, поза увагою, і це приводить до того, що ми маємо те, що ми маємо в державі. На сьогоднішній день не армія, не поліція, не освіта, не культура, не наука, не будь-яка галузь не може сказати, що, скажімо, в одному місці у нас є якісь збої, а в другому місці ми досягли якихось значних вершин. Тим більше, що контролювати можна якісь дії. Якщо людина чи структура нікуди йде, не йде, то її фактично контролювати неможливо. Тому ми визначаємося, чи ті люди, які прийшли по політичним квотам і спискам до влади, вони працюють на народ, чи використовуючи своє місце, вони, скажімо, свою посаду повернули на особисте збагачення. Дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. Ви сказали про те, що відкриваєте громадські приймальні так для захисту громадських інтересів. Чи є така приймальна в Луцьку? Можливо, ви приїхали саме з цією метою, аби започаткувати цю справу на Волині? Так, це сьогодні мій перший приїзд на Волинь. Я, як голова Всеукраїнської громадської організації, ми виїжджаю, побувати в всіх обласних центрах України. В Луцьку ця організація створена. Її представляє голова Резванюк Мирослав Іванович. І ми якраз приїхали для того, щоб визначитися з баченням розвитку цієї організації, це перше. І друге, ми приїхали для того, щоб навчити людей, щоб кожен працював по своєму напрямку. У нас створена вертикаль в нашій організації. Якщо держава говорить, що це тільки відокремлені підрозділи, кожна громадська організація має свої відокремлені підрозділи, як і політична партія, скажімо, там 300-400 відокремлених підрозділів, то ми говоримо наступним чином, що голова Львівської обласної організації, він якраз дає нам керівників на місто Луцьк, і на райони Волинської області. Це у нас командна гра, і ми говоримо про те, що на сьогоднішній день голова обласної організації повинен мати ряд заступників. Основні заступники – це заступник з організаційних питань, заступник з розвитку
і сприянням засобам масової інформації, заступник по розвитку територіальних громад, заступник по розвитку громадських приймалень і заступник по розвитку роботи з молоддю. Тому що молодь – це наше майбутнє. І якщо ми молодь не включимо в соціум, а ми його не включаємо, тому що ми не створюємо робочі місця, то не буде кому передати ті знання, які накоплені людьми, що вже мають відповідний фах у відповідній галузі народного господарства. Пані Олександро, ви є радником голови громадської організації. Чому ваша робота полягає і чому ви вирішили громадською роботою займатися, присвячувати цьому час? Так, даю конкретну відповідь шанованим лучанам. Переживши, як кажуть, одну революцію помаранчеву, де була я учасником від початку і до кінця, і, як кажуть, дочекалися ми, зробивши висновки з чого, що нам обіцяли і що зробили, дочекалися другої революції гідності, яка теж, як кажуть, заплатила молодим цвітом нації. І фактично ми не бачимо перспективи для народу України. Не виконані абсолютно не один із пункт вимоги, що пропонував Майдан. Фактично влада наша прийшла на крові цвіту нації і продовжує свої старі традиції будувати державу. Для того, щоб побудувати державу, потрібно любити свій народ. Ми не бачимо того тепла, тої шани до народу свого. І тому ми прийшли до висновку, що нам ніхто нічого не збудує. Ми повинні самі своїми силами, своєю мудрістю, знаннями створити таку організацію, яка би принесла майбутньому свої напрацювання і дала зрозуміти, що ми самі повинні будувати собі свою державу. Для того ж ми і створили комітет Всеукраїнської організації Комітету народного контролю, підтримали задум Володимира Миколайовича Яворського і праві працюємо на одній хвилі для того, щоб дійсно побудувати найближче майбутнє нашої молоді, захист людей, котрі не мають захисту, тому що йде тенденція винищення і звільнення землі нашої для прихожан, які будуть займати місце на нашій землі. Як етнічний народ і корінна нація, ми фактично позбавлені самого слова нації. Нам вичеркнули з паспорта, і ми собі так спокійно з тим погодилися. Погодилися ми на те, що нас назвали фізичними особами, а за римським правом фізична особа – то є раб, якому нічого не належиться в тій державі. Крім того, нам видають паспорти еміграційна служба. Хто ми на своїй землі? Ми емігранти сьогодні. І тому з нами така поведінка. Нас не рахують за корінну націю, за етнос, який має будувати життя на своїй землі сам. Нам приходять люди, які пропонують свої послуги, але ці послуги не йдуть на користь нашого етнічного населення і народу України, а вони йдуть на те, щоб ми скоріше їм залишили ту земельку, святу землю, Святої Русі. Ні одна держава в світі не має назви святої, а ми є Свята Русь, де народ повинен є правителем на своїй землі. А ми сьогодні раби і продовжуємо, як кажуть, то підтримувати, бо ми не боремось. Значить, ми повинні боротися за те, щоб ми голосно сказали, що я є українець і маю розум переможця.
Дякую вам за відповідь, Олександру Дмитрівно. Ви згадували Володимира Миколайовича про боротьбу із корупцією. Вірніше, ви казали про запобігання. Ну, не знаю, чи доцільним вже є вживання цього слова, тому що йде боротьба і створено навіть державні органи, так, які мають протидіяти корупції. Будемо бачити, наскільки ефективно вони в подальшому будуть працювати. Що можуть зробити громадяни України для того, щоб протидіяти корупції? Тому що є така думка про те, що люди самі її підтримують, очевидно, і не лише посадовцями, людям, які при владі мають високі посади, вона вигідна, але і тим, від кого йдеться корупція інколи? Ми говоримо про конкретних посадовців. Ми не говоримо про те, що людина, яка займає державну посаду, це обов'язково корупціонер. Є дуже гарні люди, є дуже вічливі люди, є люди, які дійсно хотіли б щось зробити для цієї вітчизни. І ми не говоримо слово «вітчизна» як дуже високопарну річ. Ми говоримо, що вітчизна, ми повинні зрозуміти, що кожен із нас, коли приходить додому, то за нашою спиною, якщо ми не відчуваємо, що за нашою спиною вітчизна, отечество, то ми дуже люди звужені в своїх розуміннях. Достатньо сказати, що на сьогоднішній день 58 тисяч людей щомісячно уходить на ту сторону землі. Тобто помирає, смертність перевищує народжуваність. Ми сьогодні говоримо про те, що ця держава, це отечество, яке було одне з найкращих в Європі і займало 4-5 місце в Європі, на сьогоднішній день займає перше місце в Європі і друге місце в світі по смертності населення по туберкульозу. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день є Міністерство охорони здоров'я, але на самом ділі, але це є Міністерство лікування, де просто продаються пігулки, які не мають діючої речовини. Тому ми говоримо, що ми повинні якнайшвидше включитися в контрольні функції над діями держави. Що це значить? Це значить про те, що наші представники повинні бути на сесіях обласних рад, на сесіях міських районних рад, голови нашої організації. Для чого? Для того, щоб дивитися, які приймаються рішення і розпорядження, які мають силу для конкретної території. На сьогоднішній день не секрет являється те, що обласна рада приймала рішення, де по 300, 400, 500 гектарів закріпляли за однією особою, як охотугоддя і таке інше. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день територіальним громадам, які являються територіальні громади, визначені тільки місця їх проживання і все. Ми говоримо про те, що багатий українець – багато Україна. І ми вважаємо, що коли на селянському подвір'ї немає майна менше як на 200-300 тисяч, ця людина не повинна платити податки державі взагалі. Тому, якщо ми включимо знання, зрозуміло, що є юридичний нігілізм. Люди не розуміють, не всі юристи. Є люди різні за фахом. Але кожен повинен робити свою справу. Коли члени організації, комітети народного контролю будуть присутні у всіх гілках державного управління і органах місцевого самоврядування, це дасть можливість своєчасно, по-перше, продивитися, які питання виносяться на рішеннях цих структур. І друге, хто це виносить, і які рішення приймаються для того, щоб своєчасно можна було їм протидіяти. Але крім протидії, ми як громадська організація, ми говоримо про те, що нам нема від кого захищатися. Право у народу ніхто не відбирав. Народ на сьогоднішній день має всі права, чи він їх не використовує. Тому що на сьогоднішній день в Конституції право народу записано в 2 статтях Конституції, а держава розписана в 19 статтях Конституції. І ми говоримо про те, що відповідно до чинного законодавства, яке народу ніхто не відбирав, ми повинні стати хазяєвами в кожній галузі народного господарства. І це ми реально втілюємо в життя. Ви сказали, що реально втілюєте життя. Скажіть, будь ласка, які методи ви застосовуєте для цього? І, можливо, якісь конкретні справи, з якими ви працюєте, ви можете назвати зараз? Добре. Значить, реальні методи наступні. Ми, по-перше, учимо людей, як правильно здійснювати захист. Друге, ми говоримо про те, що районні комітети народного контролю, міські, обласні комітети народного контролю повинні ставити перед собою контрольні питання. Наприклад,
Держава виділила гроші на те, щоб маленькі дітки не ходили в школу пішки. Автобуси були закуплені, автобусів нема, гроші виділені, а дітки ходять пішки. На сьогоднішній день я дивуюся тому, що, скажімо, ті люди, які зробили злочини, хоча ще розібратися, всі чи там, чи не всі зробили злочини, але ті, хто сьогодні сидить в тюрмах і слідчих ізоляторах, вони сидять, скажімо, там знаходяться за рахунок держави. А маленькі діти в школах, вони оплачують собі самі їду і так далі. Ми говоримо про те, що дуже багато проблем з охороною здоров'я. На сьогоднішній день держава виділяє кошти на охорону здоров'я. Питання, хто перевірив, куди ці кошти пішли? Друге, на які конкретно питання виділені кошти, які захворювання повинні лікуватися за рахунок держави, там, скажімо, апендицит там, чи травма, що там, що, чи сердечний приступ, а які гарантовано, бо держава виділяє кошти, а які хвороби людина повинна оплачувати сама на період лікування. І так далі, і далі. Ми проводимо ряд заходів, провели. Це дуже, дуже такі, ну, скажімо, резонансні питання, і вони не являються темою сьогоднішньої нашої зустрічі. Але, наприклад, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що в Херсонській області, в Білозерському районі, місцева влада вирішила 67 тисяч населення залишити без центру первинної медико-санітарної допомоги. І тільки доручення Комітету народного контролю дало можливість не розігнати спеціалістів і так далі. На сьогоднішній день ми допомогли, скажімо, директорам шкіл повернутися на свої місця, довести кримінальні провадження проти тих осіб, на яких були, скажімо, ці кримінальні провадження відкриті, але чомусь потім закриті. На сьогоднішній день ми кримінальні провадження, які вже були відкриті, але міліція не захотіла, прокуратура втручатися в їх розслідування, де вже по 2 роки є люди, які знаходяться під підозрою і так далі, але їм ніхто не пред'являє звинувачення і так далі. Тобто ми робимо реальні конкретні кроки в залежності від того, від якості керівного складу Комітету народного контролю, тому що за цими всіми кроками стоять обичні люди на громадських засадах. Якщо, скажімо, в європейських країнах громадським організаціям дають якесь право, і держава якісь функції передає громадським організаціям для контролю, і за це громадські організації получають гроші, то наша держава громадські організації не підтримує ні фінансово, ні морально. І на сьогоднішній день ми працюємо на створенні робочих місць, ми працюємо на попередження корупції, ми працюємо в тому же напрямку, що працює держава, але на сьогоднішній, превеликий жаль, ми не знайшли дотичних щодо співпраці з працівниками державних органів, можливо, тільки тому, що ми бачимо боротьбу з корупцією з різних точок зору. Ми бачимо боротьбу з корупцією реально, а державні службовці деякі бачать корупцію, боротьбу проти корупції, як боротьбу пчол проти меду. Тому ми підбираємо до себе ті структури, тих керівників, посадовців, яким ми дійсно довіряємо, для того, щоб ми могли їх, вони нас підтримати в організаційному плані, ми їх підтримуємо в плані донесення до населення кроків, які пропонує та чи інша структура, скажімо, міськрада, райрада, керівники відповідних напрямків галузей народного господарства. Чи співпрацюють з вами правоохоронні органи, з вашого досвіду? Тому що, скажімо, є і багато таких резонансних журналістських викриттів, які, на жаль, не стали причиною для розслідувань цих випадків правоохоронними органами, хоча є всі підстави. На це так от просто часто закривають очі. Як реагують на вас правоохоронні органи? Чи вдається вам знайти спільну мову? Ми говоримо про наступне. Наша організація створена в травні минулого року. Нас молода організація, але нашу організацію знають всі політичні партії в Україні, тому що ми працюємо як громадська організація, до нас зверталися за захистом і таке інше. На жаль, у більшості випадків ми вимушені цим констатувати. Часто правоохоронні органи не
стоять на службі народу України, і цьому підтвердження є то, що хлопці з силових структур розстрілювали мирне населення на Майдані. І це невикорінено. І ми розуміємо, що дуже велика частина працівників внутрішніх органів внутрішніх справ, вони прийшли не за призванням, і, на жаль, вони захищені законом. Тому ми викриваємо і таких працівників. Але, на щастя, звернення Комітету народного контролю в майже усіх випадках, в тому числі там, де Комітет народного контролю присутній в судах, на нас реагують адекватно, тому що ми створюємо думку, це раз, і друге, ми використовуємо методи, які не заборонені чинним законодавством, вплоть до блокування роботи органу. Ми не палимо колеса, ми не б'ємо вікна, ми не створюємо безпреділ, але ми говоримо, що система повинна бути керованою, але ми працюємо виключно в рамках чинного законодавства. Закон повинен бути рівний, а не хтось узаконений, а хтось перед законом іде. Він рівний для всіх. Від президента до голови сільської ради, тому що народ виплачує налоги, і ці люди отримують відповідні кошти за ті посади, які вони займають. Ще раз повторяю, що на нас все-таки останнім часом почали реагувати як працівники прокуратури, як працівники МВС, як судді вже почали реагувати. Тому ми або через те, що ми вже проводимо досить активні бойові дії. Наша задача не захищатися. Наша задача, ми маємо право, наша задача питати у цих силових органів, чого це вони не зробили. Тому вони вимушені на ті питання, куди ми вже звертаємо увагу, реагувати досить швидко. І нас інформують про хід тих вирішення про інформацію тих питань, які Комітет народного контролю ставить перед правозахисними органами. Чи стежите ви за процесом люстрації? Чи це в полі зору вашої громадської організації? Тому що це також дуже суперечливий процес в Україні. І уникнути люстрації вдається багатьом чиновникам, посадовцям, які прямо підпадають під дію відповідних норм правових на сьогодні. Питання люстрації – це дуже больове питання. Чому? Тому що дуже часто це люди, які мають дуже великий фах. Це перше. І друге – це українці. Але саме головне в тому, що люба люстрація – це якби акт внутрішнього стану людини, довіряємо, не довіряємо і так далі. Є дуже багато прикладів, де люстрація була проведена законно. Є дуже багато випадків, коли люстрація була проведена, тому що якась людина комусь не сподобалася, бо вона не допомогла вирішити ті чи інші питання. Але, на жаль, ми говоримо про наступне. Питання люстрації – це не наше питання, в принципі. Є на то органи, які включаються в цю роботу. У нас ми говоримо питання про створення робочих місць для молоді, тому що на сьогоднішній день людям, яким 45-50 років, їх виключили з соціуму, людям, яким до 30 років, їх не включили з соціуму. Із 14 мільйонів українців 7 мільйонів працює за кордоном. Тому ми говоримо про те, що нам потрібно відбудовувати галузі народного господарства і реально брати, переводити владу в пряме народовладдя. Питання люстрації, сумнівне питання, з моєї точки зору, хоча б по тій причині, що по вовчі жить, по вовчі потрібно вить. Тому, скажімо, це питання, ми відслідковуємо його, скажімо, краєм ока, але ми фактично йдемо паралельно, ми не стараємося включатися в цей процес. Але любе питання повинно бути прозоре. Тому, якщо органи люстрації підпорядковані не державним структурам, не президенту, не Кабінету міністрів, не Верховній Раді, а якби був підпорядкований громадськості, то ми потім розуміли, що ці всі люстраційні процеси йдуть прозоро, йдуть своєчасно, і проходять якісно. Поки, на жаль, ми до цього ще не дійшли. І ми не маємо скільки сил в кожному області, в кожному районі, для того, щоб ми могли, скажімо, цілонаправленому в кожному конкретному місці поставить захист, тому що ми працюємо півтора роки, хоча за півтора роки ми маємо дуже значне напрацювання.
Дякую телеглядачам. Нагадую, що ви дивитесь передачу «Актуально». І сьогодні ми говоримо про діяльність громадської організації «Всеукраїнська рада народного контролю», «Комітет народного контролю». Спілкуємось із головою організації та радником голови. Взагалі, на вашому офіційному сайті дуже багато інформації про те, які ви реалізуєте проекти соціальні, і заявлена досить така амбітна висока мета про те, що Комітет народного контролю – це організація, яка реально може забезпечити високий рівень життя, тобто робочі місця, достойну заробітну плату, вирішити питання медицини, освіти, екології, транспорту, забезпечити майбутнє молоді та сім'ї. Такі загальні і дуже амбітні високі цілі. Яким чином їх взагалі можна реалізувати в Україні? Це процес триває, але поки що не бачимо його завершення. Я, звичайно, розумію, що ви можете назвати якісь конкретні такі загальні пункти, за якими ми маємо рухатись, але ось на превеликий жаль, Україна від цього курсу все одно відходить. Ми говоримо на сьогоднішній день про наступне. Коли Україна вийшла, я відповідаю на питання таким чином, щоб до нього підійти, як ми це бачимо. Коли Україна вийшла із складу СРСР, то Україна мала 22 мільйони з лишнім крупного рату скота поголів'я. Я вже не говорю про шлейф свиней, овець, кіз там і так далі. На сьогоднішній день Україна має 4 мільйона 100 скота. В то время, коли була Велика Вітчизняна війна і фашистська Германія прийшла від західного кордону до Дона і обратно, в Україні залишилося 5 мільйонів 100 тисяч голів скота. Куди це все ділося? До чого ми дійшли? Тому що коли Україна підписала декларацію про державний суверенітет, у 6-му пункті цієї декларації написано, що всі землі, заводи, фабрики, континентальний шельф, все, що знаходиться під землею, все належить українському народові. І перша ж Верховна Рада, замість того, щоб прийняти закон про націоналізацію, прийняла закон про приватизацію. І всіх людей в Україні, в тому числі тих, хто знаходиться в цьому залі, і хто не знаходиться, і ті, хто ще тільки родився, і ті, хто вже віджив своє життя, одним махом ограбували. Ми мали саме один із найпотужніших флотів у світі. Ми займали перше місце в Європі, друге місце в світі по флоту. Ми були п'ятою країною в Європі і так далі. Чого ми сюди прийшли? Тому що на сьогоднішній день люди дуже повільно розуміли, що їх просто ошукали. Тому ми піднімаємо громадську думку таким чином, щоб ми могли включити в розвиток соціально-економічний розвиток активне населення конкретних регіонів. Тому ми створюємо територіальні громади, створюємо громадські приймальні і так далі. Що це мається в виду? Ми говоримо про те, що ми маємо можливість населені пункти, які являються територіальними громадами, які можуть перерахувати своє майно і мають це майно має ціну. Українська земля дуже ціниться на світовому ринку. Ми можемо зробити підрахування цього всього, ми можемо залучити бізнес. І не тільки український, а бізнес із-за рубежа, із-за кордону. І ми говоримо про те, що для цього ми можемо створити бізнес-плани розвитку на 20 років вперед. Кожної територіальної громади. Коли ми говоримо про створення бізнес-плану розвитку, який має європейський або світовий ринок, ми можемо, залучити кошти для цього, і друге, ми можемо створити робочі місця. Немає нічого секретного, коли ми говоримо, що ми захоронили фрезеровщика, токаря класного, високодорогих спеціалістів народного господарства, ми їх вже загубили, їх вже немає. Це створювалося дуже-дуже роками. На сьогоднішній день ушли в нібитіє вузи, в тому числі і племінне тваринництво, рослинництво і так далі. І коли ми включимо в соціум, в розвиток кожного конкретного регіону, не взагалі по всьому світі,
А ми відпрацюємо конкретно взятий регіон. Там, де люди готові, ми включаємося, ми допомагаємо, ми створюємо там і громадську організацію, і ми проводимо там юридичний супровід цієї території. Таким чином, коли ми готуємо бізнес-проект розвитку, то ми знаємо, що на цій території хочуть люди робити. Собирати гриби, вирощувати лікарственні трави чи, скажімо, вирощувати зернові, а для цього потрібні фахівці, скажімо, агрономи, зоотехніки, юристи і так далі. Якщо ми говоримо про, скажімо, про туризм, то відповідні фахівці, аеропорт, де приймати самоліти, літаки, шлях проходження трас автобусних, хто буде з цими займатися людьми, переводчики, люди, які повинні мати знати хорошо іноземну мову і так далі, і так далі. Тобто, якщо зараз випускають студентів в нікуди і їх не збираються залучати в соціум, то наші програми якраз є цільовими. Ми бачимо, ми знаємо, як вирішити конкретні шляхи, і ми зараз знаходимося на тій фазі, що ми підійшли до реального навчання людей. Але ми теж не, скажімо, ми народилися всіми комітетчиками народного контролю. Ми теж напрацьовуємо свій фах, опит праці в цій країні, тому що ми не похожі не на білорусів, не на молдаванів, не на Грузію. У нас наша країна має наші історичні традиції, і виходячи з цього, ми формуємо те підґрунтя, яке в подальшому дасть можливість залучити молодь в процес розвитку країни і якраз контрольні функції над тими соціально-економічними процесами, які є в кожному конкретному регіоні. Дякую. І пропоную далі поговорити про результати вашої поїздки до Луцька на Волині. Що можете сказати про ситуацію в нашому регіоні? Власне, що ви досліджували, що ви вивчали? І чи буде таки створено ось цю громадську приймальню, про яку ми згадували? Мені дуже приємно було сьогодні знаходитися на зібранні, яке сьогодні було у Луцьку. Просто дуже приємно. Перше, на цьому зібранні прийшли люди, які розуміють, що за ними вітчизна. Це саме перше. Друге, люди мають різні бачення, але ніхто не сказав, що це не потрібно. Третє, люди мають свій досвід в кожному напрацюванні. І дорога людина не тим, що вона просто прийшла до нас на цей захід. Дорога людина тим, що вона, перше, переживає, співпереживає. І мені було дуже приємно, що кожна людина має свою записну книжку, і в тій записній книжці є друзі. Друг мого друга – мій друг. І ми розуміємо, що в Україні є таке прислів'я, як укнеться, так і відкликнеться, або подібне притягує подібне. Тому я зрозумів, що ці люди, які намірені очолить міські районні в місті комітету народного контролю, вони мають потужну можливість залучити до себе подібних до себе по духу людей. А далі ми даємо тільки методику розвитку, що потрібно за чим робити, і ми вже цю методику наша громадська організація розробила. І ми вважаємо, що наша методика дасть можливість реально допомогти розвивати кожний район в цій Волинській області. Волинська область так само не похожа на інші області, як Одеська не похожа на Львівську, а Львівська на Чернігівську чи, скажімо, Харківську. Кожна область має свої особливості. І у когось є ліс, у когось там різні географічне положення. Але я перший раз побачив, що люди, незалежно від віку, в основному це люди 55-65 років, які мають потенціал, мають знання, мають досвід. Нам вдалося їх об'єднати як однодумців, як резонуючу компанію, як резонуючу організацію, тому що ми говоримо, що якщо 10% світла пустить в резонанс, то 90% світла превращається в лазерний луч. Тому ми якраз у Волинській області знайшли резонуючу групу, і я був наскільки приємно, що починається командна гра. А командна гра завжди дає добрі дуже результати, тому що якщо включити лампочку, то метелики самі на неї летять. Якщо ми зможемо реально захистити бізнес, а це саме перше, ми за
підтримку бізнесу. Ми не проти якого бізнесу не воюємо. Ми говоримо про те, що в нашому посвідченні написано, що посвідчення дає право на проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади. Ми не говоримо, що ми в піку стаємо виконавчою владою. Ми проведення громадської експертизи діяльності. Тобто ми бачимо якісь кроки, ми спочатку пропонуємо вихід, розробляємо якісь питання, особливо це касається, це відноситься до лісного господарства і так далі. І вже потім, якщо ми розуміємо, що це нікому не потрібно, далі вирізається ліс там і так далі, тоді ми вже включаємо ті речаги, які не заборонені чинним законодавством. Але спочатку ми створюємо розноючу групу, яка б могла запропонувати в конкретному районі конкретні шляхи. Я дуже задоволений тим, що в Волинській області ми таких однодумців знайшли. Мені дуже приємно. Олександр Дмитрівно, поділіться своїми враженнями від приїзду на Волинь. Чи вперше ви на Волині, у Луцьку? І як вам спілкування із членами громадської організації? Я так розумію, що ви поповнили свої лави сьогодні. Так. Хочу сказати, що я задоволена моїм приїздом і дякую за запрошення. Звичайно, що побачила, що дійсно є той моноліт, частини суспільства, якому дійсно можна довірити той крок вперед, який допоможе тій масі певної, як кажуть, населення, яке ще не зрозуміло, що з нами роблять. Значить, вони повинні донести до суспільства, що є така організація, яка захистить її права, захистить її фактично спокій, тому що зараз, бачите, неспокій кругом, і повинні вони фактично не залишати, а вивчати Конституцію і прийняти глибоко в свої, як кажуть, поповнити свої знання конституційними статтями, які їх підтримують і разом підтримують з організацією. Звичайно, що можна сказати? Кажуть, якщо народ твій ворог як отаву косить, хтось мусить закричати досить. Тому і створилася організація для того, щоб донести до суспільства її місце в суспільстві і боротьба за своє місце, вижити в тому суспільстві і дати нащадкам своїм залишити, як кажуть, землю вільну, без, як кажуть, посягань зі сторони, і якщо ми сьогодні маємо, і фактично залишити по собі знання, які мають дати той, як би сказати, росток, як зерно посіяти, воно має дати сходи і має дати урожай. І тому ми працюємо над тим, щоб донести суспільству свої певні і так якби шлях до вільного почування себе на своїй землі. Як етнос, як люди, які творили то суспільство, люди, які жили на тій землі спокон віку, і дати їм можливість, щоб вони жили далі спокійно, вільно і без посягань. Дякую. Ну і на сам кінець декілька слів від Володимира Миколайовича. Ви юрист за фахом. І я думаю, що ви вже можете, зважаючи на свій досвід юридичний і на досвід громадської роботи, дати декілька порад, скажімо, волинянам, українцям в цілому, як відстояти себе, якщо раптом стикаємось із якимись неправомірними діями працівників органів державної влади або ж правоохоронних органів? По-перше, що таке організація? Організація – це єдиний механізм вирішення якихось питань. Ми являємося якби організацією, яка не така, як інші організації, тому що організації всі створені для того, щоб відстоювати якийсь кусочок права. Тут невірно збудований будинок, чи відібраний якийсь кусочок території, чи ще. Ми говоримо про те, що народ має право, а держава лише закон. Тому ми захищаємо тих людей, які є членами нашої організації. На жаль, ми не можемо захистити всіх українців,
Якщо він не хоче стати членом нашої організації, це перше. Але ми розуміємо, що то теж українець. Тому ми говоримо про наступне. Ми створюємо громадські приймальні для того, щоб люди могли, якщо органи державної влади, державного управління чи силові структури не приймають заяв, то Комітет народного контролю розбирається в конкретних справах, і ми організаційно захищаємо цю людину. Для цього ми говоримо про те, що в кожному селі, в сільраді, міськраді, райраді люди повинні об'єднуватися в організацію. Ми пропонуємо нашу організацію, ми не проти інших організацій, ми за співпрацю з іншими організаціями, але ми маємо свої шляхи і методи. Наші шляхи методи – це послуги по захисту населення. Ми робимо послуги по захисту населення. Сама людина себе не захистить, а ми говоримо, що ми створюємо юридичні групи в громадських приймальнях, які, розглянувши документи, з однієї сторони пишуть позовну заяву, скажімо, в суд, чи скажімо, заяву в прокуратуру чи в міліцію. З іншої сторони, ми робимо запит до вищестоящого керівника щодо притягнення керівника, який допустив порушення чинного законодавства, до адміністративної чи дисциплінарної відповідальності, чи до кримінальної відповідальності, якщо за цим тягнеться шлейф якихось дій, які мають ознаки злочину. Тому ми говоримо, що тільки організаційно ми можемо захистити людей. Мається в виду не тільки конкретних фізичних осіб. Ми маємо в виду школи, на директорів шкіл знімають з роботи, директорів підприємств знімають з роботи. Причому без всяких яких. Ми тебе звільняємо, іди з роботи, ми призначаємо якусь іншу людину, бо вона являється якимсь родственником чи другом керівника, який займає вищу посаду. Тому ми організаційно захищаємо цю людину. Других шляхів ми поки не бачимо. Але цьому ми учимо і інші громадські організації, політичні сили, політичні рухи, як це правильно потрібно робити. Через це ми вивчаємо різні механізми, і не тільки українські, а й зарубіжні аналоги. Ми говоримо про створення муніципальної поліції, як служби швидкого реагування, тому що міліція не завжди виконує свої функціональні обов'язки. Таким чином, організаційно ми захищаємо тих людей, які зрозуміли, що потрібно звертатися в організацію за захистом. А ми повинні зробити реальні послуги, щоб люди в нас повірили. Другими словами, ми являємося якби конкуренцією з другими громадськими організаціями в хорошому розумінні цього слова. Конкурент, ми являємося конкурентом за людину, яка зрозуміє, що її тут можуть захистити, а не просто вона вступила в організацію і сказала, ми в організації, як ми прийдемо, ми побідімо, ми все зробимо. Ми за реальні кроки. Тому ми приїхали для того, щоб в кожному районі Волинської області створити громадські приймальні. Ми поставили завдання, які є в часі. Ми вчимо людей, як правильно це робити. Ми говоримо, підбираємо правильно кадровий состав для того, щоб ми допомогли людям сказати, прийдіть до нас, ми вас захистимо. Дякую вам, я бажаю вам успішної роботи. Час нашого ефіру вже майже завершено. На сам кінець скажу, що усю інформацію можна знайти на вашому сайті. Сайт громадської організації Всеукраїнська Рада Народного Контролю, Комітет Народного Контролю. І також зазначу, з вашого дозволу, що ви реалізуєте багато соціальних програм. Озвучу їх назви. Це Народна стратегія, Народний університет, кадрове забезпечення, інформаційний супровід, експертні пропозиції та народний аудит. Усе це можна знайти на сайті, нагадаю, громадської організації Всеукраїнська Рада Народного Контролю, Комітет Народного Контролю. Ну і нагадаю також, що сьогодні ми спілкувались із активом цієї Всеукраїнської громадської організації. У нас в студії були Володимир Яворський, голова, та радник голови Олександра Стахурська. Дякую за те, що були з нами. Ви дивились передачу «Актуально». Залишайтесь з Волинським телебаченням і до зустрічі. Thank you.